Прийшла до тями, проте й досі у важкому стані. Найтяжчу поранену на Південмаші військову Жанну Шарову прооперували. Дівчині видалили частину пошкодженого кишківника та перелили 4 літри крові. На неї чекає щонайменше 2 операції, кажуть медики. Адже куля пробила живіт наскрізь і зачепила хребет. Стан інших поранених наразі стабільний. Одного хлопця зняли з апарата ШВЛ, ще 2 перевели з реанімації до відділення. Вже прилили 12 літрів, тільки більше 4 Жанні. Один хлопець важкий, з нього зняли апарат сьогодні рано. Він сам дихає, сам розмовляє. 2 інших сьогодні будуть переводитися до відділення.